Голлівудський актор Морган Фрімен знявся у ролику Комітету з розслідування російського втручання в американські вибори 2016 року. На початку відео Фрімен каже: «На нас скоєно напад, триває війна». Далі він пояснює: «Це сталося через те, що Москва не може пробачити Вашингтону розвалу СРСР. Тому росіяни вдалися до кібератак на демократичні країни та поширенню пропаганди». Володимира Путіна актор називає заклятим ворогом Америки, а главу Білого дому закликає не приховувати правди та протистояти російській агресії.